закваска з того хліба, який я вже напекла. І то, що залишається в дежці, я його заливаю водою, і воно закисає. Це виходить закваска на слідуючий зачин хліба. Зараз ми з вами його зачинимо. Тут нічого такого складаного. А коли ви завтра приїдете, а ви приїдете як? Щоб я з вами замісила і потім спекла, або тільки перед вами, щоб я спекла? Не, надо, Лучше чтобы замесить, лучше б замесили, посадили у печку. Замісили, надо, щоб він ви поставив. тоді почекаєте часа півтора, Ну, я перед поспівай. вами його посаджу, і ви почекаєте ще часа теж около півтора, і я його достану. Все правильно, мы приедем спевать завтра. Настя, только в сколько мы завтра будем? Ми думали, Тепер кажуть опару. Пірощі я можу. Это то, что ранее умела кожная баба, теперь научилась одна. Ви ж раніше ж не ходили по хліб в магазин. А ви знаєте, як я хотіла в магазин по хліб ходити? Там ще дадуть рубель. 5 булок купиш, 10 копеек остается на конфеты. А меня не посылали, бо хлеб завсюду был дома. Да, да, между прочим, с одной стороны, да. 10 копеек николи не попадало. А тогда были конфеты, подушечки, на 10 копеек ох, можно было купить. Ой, это тут мне уж что сыпалось мою. Это, скажите, а мука у вас? это мука ржаная, обвірная. А коли мука буде пшеничная, то ще буде лепше. Мы еще мечтаем поставить жорный и эту муку сами молоть. Но это еще надо еще Да. час, все не сразу. І це ще треба, щоб хто їх ті жовні, коли їздить у нас, правильно установив, ми вже не їде. На скільки булок будемо хліб розчиняти? Як ви скажете? Щоб на усі халяви хватило поспробувати. Тепер ми зробимо опару і хліб навіть не солиться. І він укисає такий, який є. А вже все остальное буде додаватися завтра. Только мука и вода рецепт. Да. Закваска, да. Тут может быть кислое молоко, может быть сыроватка. Но это же ще мало, що завтра сюди ми будемо додавати, бо для того, що ми зробили, на всіх хліба не купить. Мы его размешаем и ставим, закрываем дежку, и он будет киснуть. Глядите, подходите, глядите. А мясить будем завтра мукой высшего сорта. Дежка из этой хаты, да? Да, да. Вот тая дежка, где... Может быть, бабуля пекла у нее. Я ей храню эту дежку, я не ведаю что, потому что един экземпляр. И все. И, по идее, дежечку на печь на ночь, и он киснет. Это весь процесс. А все остальное, самое цікаве, будете бачить завтра. Можете попробовать и в печь посадить. И можете попробовать и на лопате. Вот и все. Теперь будем есть.